кафелі, поясні елементи, включення верхнє 150, там може бути назад включення. Так, подача повітря є. Ну і глибокий зелений колір оливи, гарний відлив, глянцевий. Ручка перфорована, вона буде холодна. Всередині наповнення дивимося, так? Є система допалювання газу, обдув скла, вермикулітове футурування. В комплекті оперний ящик є, регулятор подачі є, паспорт є, клас енергоефективності А, потужність 5 кВт. Ось так виглядає. Гарний зелений кафель.